Починаємо брифінг заступниці голови Верховної Ради Олени Костянтинівни Кондратюк. Будь ласка, до слова. Ой, доброго дня всім представникам засобів масової інформації. Насамперед, дозвольте привітати вас сьогодні з професійним святом Днем радіо, телебачення та зв'язку. Побажати всім гарного здоров'я, успіхів, професійності, якомога більше добрих новин для нас всіх, для нашої країни. Ви знаєте, перш за все, я би хотіла сказати лише пару слів організаційних, що стосується роботи Верховної Ради. Перш за все, Верховна Рада працює в звичному режимі. Ми з всіма керівниками політичних фракцій і груп домовилися про наступне, що ми завтра працюємо в режимі пленарного засідання. Далі в нас середа, четвер, п'ятниця. В зв'язку з тим, що реально ситуація в Верховній Раді є непростою, у нас зараз захворіло 27 народних депутатів, 24 представники апарату Верховної Ради. Тому середа, четвер, п'ятниця буде в режимі засідань комітетів в онлайн-режимі. Ви сьогодні бачили Погоджувальну Раду. Ми, в принципі, повинні завтра організувати так роботу, відповісти на всі нагальні питання, які стосуються роботи держави і інтересів людей. А це, насправді, питання, які стосуються карантину, розв'язання питання незрозумілого для багатьох, це карантину вихідного дня, і питання, звичайно, ковіду взагалі. Тому наступне питання – це питання, які стосуються діяльності ФОПів. І третє питання – це всі питання, які винесені для соціальних, економічних питань. Якщо в когось є питання, будь ласка, готова. Так, будь ласка, Дар'я Сидоренко, 4 канал. Вітаю. Скажіть, будь ласка, чи буде розглядатися законопроекти щодо Конституційного суду, його роботи? І там чимало альтернативних є законопроєктів. На вашу думку, який з них є найвдалішим? Ви знаєте, я би зараз взагалі охарактеризувала питання, які стосуються конституційної так званої кризи, в якій опинилися і парламент, і держава взагалі. І я би ці питання роз'єднала. Це питання е-декларування, це питання до змін до Кримінального кодексу і це питання реорганізації Конституційного суду України взагалі. Наскільки ми проговорили з керівниками депутатських фракцій і груп, і зрозуміли, що винести один якийсь законопроект зараз немає ніякої можливості, тому що я не маю зараз ні політичної волі, і моя відповідальність буде складатися з того, що не можна в стінах Верховної Ради зараз провалити будь-який законопроект. Саме тому було напрацьований такий варіант, що ми, за моїм розпорядженням, створюється робоча група на базі Комітету з антикорупційної політики, куди повинні війти всі представники політичних фракцій і груп, і напрацювати три законопроекти, які будуть стосуватися вирішення цього питання. Також кілька тижнів тому президент Зеленський, якщо не помиляюся, в етері ICTV говорив про те, що якщо конституційна криза не буде вирішена, то це загрожує, власне, розпуском парламенту. На вашу думку, чи є зараз така загроза, враховуючи, що от розгляд їх все ж таки гальмується? Ну, розпуск парламенту передбачають певні процедури. Зараз таких процедур, як ми бачимо, і таких умов немає. Тому я вважаю, що це зараз є недоцільно. Я думаю, що насправді парламенту вистачить політичної волі відповідальності якнайшвидше напрацювати ці законопроекти. В цьому зацікавлені всі політичні партії і групи. Дякую. Будь ласка, наступне запитання. Валерія Пашко, телеканал «Еспресо». Добрий день. Чи ви особисто вважаєте карантин вихідного дня доцільним та ефективним? І чи розглядається зараз відставка уряду, як просять декілька фракцій парламенту? Я можу сказати своє особисте враження від цього питання. Я думаю, що це велика дурня. Тому що, якщо чесно, вона не вирішує це питання, не вирішує абсолютно ні з точки зору вирішення епідеміологічної ситуації, ні з точки зору медичної ситуації. І якщо в такі насправді дії, які вже хотів запровадити уряд, він, по-перше, мав би порадитися з парламентом України, по-друге, з науковцями, з громадськістю, принаймні з медиками. Ми не бачили таких ніяких рішень, тому ми вважаємо, що ці рішення є передчасні і недоцільні. І
ще одне, чула, що можливе позачергове засідання для ухвалення закону про КСУ, чи можливе воно, коли воно може відбутися, чи готові ви, власне, провести? Я тільки що сказала, відповіла на це питання, що ми будемо створювати робочу групу на базі антикорупційного комітету. І я би дуже хотіла, щоб ми якнайшвидше, навіть, можливо, в режимі позачергового засідання, позачергової сесії, провели ці питання. Будь ласка, Олена Савченко, інформагентство «Інтерфакс Україна». Будь ласка, ваш прогноз щодо відносин між Україною та Молдовою після перемоги Санду на виборах в Молдові. Давайте дочекаємося результатів виборів, але я дуже тішуся, що перемогла проєвропейська кандидатка. І я думаю, що ці відносини тільки будуть розвиватися надалі. Дякую. Дякую. Будь ласка, інтернет-видання «Апостроф», Анастасія Наріціна. Тільки вибачаюся, «Апостроф ТВ», телебачення. Будь ласка. У мене питання, чи будуть завтра розглядати законопроект щодо відтермінування створення касових апаратів для підприємців? І ще друге питання, що змінилося в роботі Верховної Ради після хвороби спікера парламенту, а також першого заступника, і які повноваження є саме у вас? Я вже говорила про те, що відповідно до розпорядження спікера парламенту від 12 листопада, зараз повноваження виконуючого обов'язки голови Верховної Ради покладені на мене. Відповідно, парламент працює в звичному режимі. Моє завдання і моя ціль – абсолютно слідувати регламенту, закону, Конституції України. І парламент повинен працювати в звичному режимі, наскільки це є можливо, відповідно до епідеміологічної ситуації, яка зараз склалася. Ми розглядаємо, що ми завтра обов'язково на засіданні розглянемо законопроект 4313, який якраз стосується відтермінування касових апаратів. Дякую. Дякую. Шановні колеги, дякуємо за запитання. Брифінг завершено. Дякую дуже вам.